У звітному періоді відділом підготовлено та проведено комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якій визначені невідкладні завдання щодо організації укриття населення у фонді захисних споруд цивільного захисту. Так, відповідно до рішення, балансоутримувачам захисних споруд цивільного захисту необхідно забезпечити цілодобовий доступ населення до захисних споруд у разі надходження сигналу «повітряна тривога». На комісії розглянули питання щодо стану зовнішнього протипожежного водопостачання на території Мукачівської міської територіальної громади. Відповідно до рішення, продовжується виконання заходів щодо приведення у належний стан несправних гідрантів та інших джерел протипожежного водопостачання на території громади. На комісії обговорили питання про забезпечення готовності до проведення заходів щодо захисту населення і територій у разі виникнення радіаційних інцидентів. Також розглянули важливе питання щодо стану шляхопроводу по вулиці Томаша Масарика у місті Мукачеві. Рішенням комісії визначено завдання щодо виготовлення проектно-кошторисної документації для проведення капітального ремонту цього об'єкту. У зв'язку із продовженням воєнного стану на території України з метою підтримки наших військових відділом підготовлені проекти рішень виконавчого комітету та Мукачівської міської ради для надання фінансової підтримки військовим частинам, Мукачівському прикордонному загону, підрозділам ДСНС та КЕВ міста Мукачева. З метою недопущення масових пожеж в екосистемах області в умовах воєнного стану 21 липня Рада оборони Закарпатської області прийняла рішення за номером 21, яким заборонила в'їзд до лісів області транспортних засобів та іншої самохідної техніки, крім транзитних шляхів. Дозволяється вихід організованих груп людей в гори, лісові масиви тільки у супроводі представників лісової охорони. Відповідно до даного рішення, необхідно забезпечити облаштування захисних смуг на земельних ділянках комунальної форми власності, населених пунктів, дачних і садових товариств та інших об'єктів, розташованих у лісових масивах. Пам'ятайте, що пожежна безпека залежить від кожного з нас –